На годинниках 7. Це перші новини на Інтері. Мене звати Ольга Сас. Доброго ранку. Військовополонених українських моряків у Москві збирається відвідати уповноважений Верховної Ради з прав людини Людмила Денісова. Але для цього їй потрібен дозвіл від росіян. На своїй сторінці у Фейсбуці омбудсмен також повідомила, що у бранці в Лефортовського СІЗО побували представники Московської громадської спостережної комісії і запевнили, умови утримання прийнятні. Йдеться про одиночні камери 2 на 1,5 метри. Троє поранених моряків перебувають в ізоляторі Матроської тиші у медичній частині. Нагадаю, 25 листопада прикордонний корабель Росії чинив провокацію, протаранив український буксир в Азовському морі. Далі окупанти обстріляли 3 українські судна біля Керченської протоки і захопили їх разом з екіпажами. Спершу 24 полонених доправили до Сімферополя, а потім перевезли у Москву. Через відкриту російську агресію на морі українська влада оголосила воєнний стан у 10 областях України. Увесь світ вимагає від РФ звільнити українських моряків і повернути кораблі. Про це заявив президент Петро Порошенко в інтерв'ю телеканалу «Франс-24». Глава держави також наголосив, що готовий до зустрічі в нормандському форматі на рівні політичних радників. На ній Україна вимагатиме від Росії відпустити українських бранців, розблокувати Керченську протоку, повернути кораблі та відвести війська від кордону. Петро Порошенко також повідомив, що готовий обговорити питання щодо звільнення моряків з Путіним, але той відмовився від телефонної розмови. Затримання українців російський керманич прокоментував під час прес-конференції після саміту Великої Двадцятки, мовляв, питання обміну моряків на порядку денному не стоїть. Акцію на підтримку українських полонених провели в Одесі перед міськрадою на Думській площі. Підняли прапор Військово-морських сил України. Захід ініціювали волонтери. Долучилися і родичі ув'язнених військовослужбовців та духовенство. За словами організаторів, стяг українських ВМС майорітиме біля мерії, доки Росія не звільнить бранців. На сході України відносне затишшя, утім армійці перебувають у повній готовності. Наші військові кореспонденти побували на українських позиціях. Репортаж із Луганщини далі. Завжди на поготові. Заряджений кулемет – гордість піхотинців на цій позиції. Крупнокаліберний кулемет не святе. Взагалі він застосовується як зенітний кулемет командира танка. Модифікована волонтерами зброя ніколи не підводить. Владислав із захватом розповідає про переваги кулемета. Головна, що тривалість безперебійної стрільби значно збільшилась. Короба по 50 штук, ленти на 50 куль. Але якщо, можливо, скріпити більше, і, наприклад, кулемет ДШК не витримував вже такого температурного режиму, навантаження. Це вже витримує. Плюс вага і простота. Чи не щоночі з нього піхотинці відбувають бажання противника атакувати. Коли група заходить, там, наприклад, 8 чоловік, розподіляються на 2 групи по 4, починають такий провокаційний вогонь, такий хвилюючий вогонь, тобто з підствольних гранатометів закидати. Вони навіть, якщо не прицільний, вони сподіваються на те, щоб ми всю свою увагу привернули ці хвилюючі групи, а інша група, в свою чергу, виконує інші задачі. На нульовому рубежі, попри обстріли, піхотинцям вдалося створити домашній затишок. Підземна хатка зведена власноруч із любов'ю, каже Сергій. Кирпич, пісок, глина. І всі руки бійців збудували з нуля. Побілили, щоб це було естетично, щоб було приємно військовослужбовцям. Групка «Мазанка» дає можливість економити дрова, по-хазяйськи пояснює Сергій. На фронт він пішов, лишаючись діючим головою сільради. Громадою керує дистанційно. Порядок намагається підтримувати й на передовій. У бліндажі бійці мають навіть бібліотеку. Бібліотеку збирали по старому селу. По селу, де закинуті хати, знайшли бібліотеку в одній хаті, яка валялася, їм криша була розбита, дощом заливало. Для колишнього вчителя інформатики справжньою несподіванкою стала знахідка – біографія Сократа. У мирному житті він її не встиг дочитати. Повість його літ з юних дитинств, якого він повстрічав своє перше кохання. Гадки не мав, що колись ту саму книжку того автора побачу. На війні. Так, на війні. В розбитій хаті, де наперед, ми зайшли, а вона перед ногами лежить. Та головною гордістю бійців є лазня, зведена теж власноруч. Ось наша банька. Тут чисто душова, тут кімната парилка. Тут бійці паряться, сюди виходять, обмиваються, там стоїть бочка теплена, утеплена з водою.
Тут можна побритися, можна помитися. З матеріалами допомогли волонтери. Зводити та облаштовувати приміщення доводилось під кулями. Та головне бажання навіть у нелюдських умовах почуватися людиною. Фронт фронтом, а головна людина повинна відчувати, що вона людина. Ольга Требинська, Ірина Багла, Андрій Костюк та Анатолій Воробей із Луганської області. Телеканал Інтер. У справі про обвалдаху спортшколи у місті Вишневому, що під Києвом, з'явилися перші затримані. Це директор фірми генпідрядника, виконроб та підприємець, який проводив технагляд. Усі вони у СІЗО. Кримінальне провадження відкрито за двома статтями – порушення правил використання промислової продукції та зловживання службовим становищем. Нагадаю, дах будівлі спортивної школи упав у суботу. Обійшлося без жертв, адже тренер почула, як тріщать конструкції і встигла вивезти дітей з приміщення. Зараз тривають ще експертизи, тому що була заява у нас стосовно того, що кошти, які були виділені на будівництво цього спортивного залу і будівлі взагалі, вони могли використані бути не по призначенню. Про масштабну корупцію на одеській митниці заявили місцеві підприємці. Зазвичай бізнесмени не говорять про таке з журналістами, щоб не псувати стосунків з фіскалами. Але цього разу терпець їм увірвався. Чому, розкажуть мої колеги. М'які іграшки, велосипеди. Олександр Бучков із Одеси близько 10 років імпортує дитячі товари з Китаю. Підприємець стверджує, його принцип – працювати легально, але останнім часом це стало неможливо. Ніхто не буде працювати, якщо не занесе гроші. Наразі Бучков – біла ворона і відверто розповідає про корупцію на одеській митниці. Мовляв, схем дуже багато. Існують і фірми-посередники, через які нібито швидко, але за гроші оформлюють вантажі. А найпоширеніша практика – звичайні хабарі. Стверджує, хто відмовляється їх давати, потрапляє в бюрократичне пекло. Якщо ти в списках, якщо ти в темі, значить ти проїжджаєш по зеленому коридору. Тебе не досматривають. Ці спеціальні досмотри ставлять для того, щоб люди платили. Бучков навіть називає таксо – $300 за безперешкодне розмитнення одного контейнера з товаром. Переконує, на митниці є спеціальні люди, які ведуть так звану чорну бухгалтерію. Ця фірма розтаможила, значить, в цьому місяці 100 контейнерів, значить, вона нам повинна $30 000. В кінці місяця приїжджає чоловік до цієї фірми, вони передають ці $30 000. Все, ця фірма далі працює. І так кожен місяць. За словами Бучкова, буває і так. Спочатку фіскали накладають арешт на вантаж, а потім він зникає. І навіть якщо суд згодом знімає арешт, товар не знайти. Ось так нам видали товар сьогодні. На одеській митниці з нами відмовилися говорити на камеру, а в письмовій відповіді спростували всі ці звинувачення. А от голова громадської ради при одеському управлінні ДФС стверджує, на митниці працює більш ніж 20 корупційних схем. З кожної схеми ставляться образно там такси, плани поступлень. Тобто все, що було, все це в худшому своєму представленні, возвратилось. За словами Берестенка, один із корупційних клондайків – контрабанда цигарок України і ЄС. Про це свідчить і нещодавній випадок, коли на пляж під Одесою під час шторму викинула баржу з рекордним тютюновим вантажем. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, телеканал Інтер, Одеса. В американському штаті Іллінойс вирує торнадо. За добу нарахували 22 смерті. Найбільше вдарило по містечку Тейлорвілл. Там травмувалася 21 людина. Пошкоджені будинки та лінії електропередач. Буревій виривав дерева з коренем. Без світла залишилися понад 2000 жителів. Юдеї всього світу напередодні почали відзначати Хануку. Це одне із найважливіших свят у єврейській культурі. У цей час повсюдно запалюють світильники, читають молитви та прославляють диво, яке сталося під час освячення Єрусалимського храму, визволеного від язичників. Кажуть, тоді менора зі свічками замість одного дня горіла 8. Тож і святкування триває 8 днів. Цьогоріч Ханука припадає на період з 2 по 10 грудня. Вулиці Будапешта заполонили Санта-Клауси. У столиці Угорщини влаштували масовий марафон новорічних дідусів. Сотні чоловіків, жінок і дітей, вбраних у костюми казкового персонажа, пробігли вулицями, щоб зібрати гроші на доброчинність. Червоні костюми, капелюхи та сиві бороди усім видавали на місці. Для участі в заході потрібно було лише попередньо зареєструватися. На цьому у мене все. Наступний випуск новин уже о 8:00. Дочекайтеся.